Захистити людей із групи ризику. Представники Івано-Франківської обласної громадської організації «Молода просвіта» відвідали малі громади та віддалені населені пункти Рожнятівщини. Допомогу для боротьби з коронавірусом привезли місцевим медикам, працівникам пошти та священнослужителям. Більше у відеоматеріалі моїх колег. Ми волонтери приїхали, привезли засоби індивідуального захисту. Маски, бахіли, шапочки, рукавички, антисептики, захисні костюми та щитки. Це, за словами медиків, найбільш необхідні речі у період пандемії. Якщо в більших містах допомогу надають періодично, то в селах цим значно важче. Є потреба, бо ми кожен день працюємо, використовуємо ті запаси, що мали, використали. Ті, що дають, допомагають, використовуємо, бо кожен день на роботу, кожен день ходимо в село на виклики. Не залишили осторонь волонтери й одне із поштових відділень Рожнятівського району. Хоча й найбільш затребуваними засобами захисту там роботодавці забезпечують. Однак допомога добродіїв зайвою не буде. Цей захисний щиток нам згодиться тоді, коли ми обслуговуємо клієнтів. Бо навіть брати комунальні платежі, то безпосередньо ми працюємо з людиною, і такий щиток нам буде згодиться. Допомагати прикарпатцям волонтери розпочали ще на початку квітня. За цей час засоби захисту роздали близько 200 жителям Рожнятівщини. Нам здається, що якраз їхати з волонтерською допомогою у сільську місцевість – це є першочергове завдання громадських діячів і тих, хто турбується загалом про громади, в тому числі Івано-Франківської області. Волонтерська допомога найбільше необхідна в селі, хоча тут нижчий потік, можливо, пацієнтів, нижчий рівень захворюваності, як у великих містах, але ми повинні пам'ятати, що саме люди із малих громад дуже часто вже потрапляють у обласні лікарні, в районні лікарні. Так, волонтерки платформи «Здорове Прикарпаття» здійснили 4 поїздки у 40 населених пунктів Рожнятівського району. Найближчим часом планують відвідати ще 10 сіл.